Нурсултан Назарбаєв залишається президентом Казахстану. На вчорашніх виборах він набрав майже 98% голосів. Такі дані оприлюднила ЦВК країни. Суперниками Назарбаєва виступали комуніст Тургун Сидзиков і самовисуванець Абельгазі Кусаїнов. Активність була високою, проголосувати вирішили понад 95% виборців. П'яті в історії країни вибори глави держави організовано достроково, щоб вони не збіглися у часі із парламентськими 2017 року. Назарбаєв, якому 74, обіймає найвищі державні посади з 80-х. ОБСЄ вважають, що в країні немає реальної опозиції, а свободу слова утискають, тож вибір кандидатів обмежений. А от у країнах СНД казахстанські вибори назвали вільними. Місії ОБСЄ, місії і інші дають рекомендації, але для нас, для Центральної збирательної комісії, важне мнение прежде всего нашего общества. Глава государства, вы знаете, выразил свою политическую волю о том, чтобы выборы эти состоялись на транспарентной, прозрачной, честной основе. Кроме того, отдал поручение Генеральному прокуратуре на эту тему.